Один із найвідоміших танцювальних колективів Коломийщини відзначив свій ювілей. Хореографічному ансамблю «Пролісок» з П'ядиків виповнилося 25 років. На свято вихованці підготували великий підсумковий концерт. Районна влада та меценати прийшли з подарунками. Вітала п'ядицьких артистів і знімальна група нашого телеканалу. Зараз у 4 групи ансамблю «Пролісок» ходять на заняття майже понад 100 юних танцюристів. Колектив захищає честь села на культурних та освітянських заходах. І там показники доволі вагомі. Ансамбль є лауреатом багатьох міжнародних та всеукраїнських конкурсів. А ще нещодавно його учасники стали співавторами рекорду України з виконання «Коломийки». До речі, постановником була керівник Лариса Костюк. У день народження колективу головний балетмейстер переживала, напевно, більше за своїх вихованців. Вона зізналася, що ювілейний день – це, мабуть, найбільший іспит у її житті. Ми відчуваємо велику радість, гордість, що ми змогли досягти такого успіху, що ми не розпався колектив і далі працює. За цих 25 років тільки більше дітей у нас стало. І діти хочуть з великим задоволенням ходити до нас танцювати. Надіємось, що будемо і далі працювати, надіємось, що будемо ставити інакші, цікавіші танці. Зал того дня заледве зміг помістити всіх бажаючих переглянути святковий концерт. Прийшли на дійство випускники студії, батьки, дідусі і бабусі теперішніх учасників. Представники влади також прибули не з порожніми руками. Начальник відділу освіти райдержадміністрації Марія Болидзюк передала для колективу магнітофон від голови райдержадміністрації. А сільський голова Роман Сікорський зазначив, що зараз собі і не уявляє рідного села без проліску. Це дуже важливо, особливо для освіти, для цих малих дітей, які з першого класу вже є членами таких колективів, як цей, і ще багатьох, які є в районі і на базі шкіл. І ці колективи є дуже потрібні для дітей, адже не одне покоління навчається тут і народних традицій, і новизни якоїсь. І ми задоволені, що іменно в селі П'ядики в такій гарній школі, при такій гарній школі працює гарний такий колектив, який уже 25 років випускає своїх вихованців. І, напевно, вони вже є відомі як в Україні, так і за кордоном. Ну, дуже багато вартує цей колектив для населеного пункту, того, що він прославляє населений пункт не тільки на теренах нашої області, нашого району, а й повністю по всій Україні, своєю участю у всеукраїнських, у міжнародних фестивалях. Щодо концертної програми, то вона була доволі цікавою і незвичною. Гостей у залі розважали гарні ведучі та аматори Коломийщини. Однак головним все-таки того дня були танці проліску. З П'ядиків Богдан Малецький, Ігор Кофлюк, програма «Події НТК».